Режим обмеженого пересування вулицями на великодні свята впровадять у Дніпрі та області. Напередодні таке рішення винесла спеціальна комісія Дніпропетровської облдержадміністрації. Мета, зазначає очільник області, запобігти скупченню людей під час пандемії коронавірусу. Тобто не можна буде ходити просто по вулицях з 13-ї години суботи по 6-ту годину ранку понеділка. Тобто буде час купити продукти, ліки, все необхідно. І після того ми не виходимо на вулицю з обіду суботи по ранок понеділка.